Наталія принесла на ярмарок двох цуценят. Вдома ще вісім. Всіх підібрала просто неба на вулиці. Жінка годує їх, лікує і намагається віддати в добрі руки. Їх вибрасують везде, і в гаражах, і на дорозі, і на кладбищі. По-моєму, їх взагалі не жаліють. Я ж не всіх їх можу додому забрати. Де-то я кормлюсь, зроблю будку і туди ношу їду, где-то ще пристраиваю в якому-нибудь офісу, там делаем і туди кормимо. Главное, щоб вони где-то пристроєні в одному місці, щоб їх не роздавили, можна було в кучу собрати, дати таблетки. А у Марії вдома вже цілий зоопарк, тож сьогодні нікого брати не планує, але із задоволенням віддає Наталії корм для тварин. Каже, любов до котів та собак у неї з дитинства. Собачка, два кота, морська свинка, всі з вулиці, грубо говоря, всіх викинули. Не знаю, з дитинства тягала всіх домой, как бы. Ну, как-то так. Ну, наверное, родители. Мне привили родители. У нас всегда дома были какие-то вот коты и собаки. Мы все их где-то подбирали, пристраивали. И вот как-то так. Цим ярмаркам організатори намагаються привернути увагу до проблеми безпритульних тварин та сподіваються, що чотирилапих безхатченьків у майбутньому стане менше. Сьогодні тут можна приобрести подарки для приютів, передати пожертвування. Можна взяти хвостика. У нас є сьогодні як акція, одразу виставка пристройства. Тобто можна вибрати собі любого хвостика і забрати додому. Вони будуть дуже щасливі. Це для нас найголовніша ціль на сьогодні – знайти дім любому із них. Якщо ж забрати тварину додому немає змоги, то допомогти можна, придбавши будь-які товари для чотирилапих. Хочеться как-то помочь животным, сделать какой-то взнос, что-то купить. А что вы купили? Ту косточку, 20% идет на помощь животным. Еще хотим кошкин дом отнести денег. Розповсюджували на ярмарку і листівки про безплатну стерилізацію чотирилапих. Треба лише зателефонувати, всі інше зроблять фахівці. Проте скільки ще лишається безпритульних тварин, навряд чи хто відповість. Лише минулого тижня, за даними волонтерів, в одному з районів міста на вулиці опинились близько 25 цуценят. Артур Туркін, Артем Тимченко, телеканал Z.